Салют, people, з вами Human. Я вас вітаю на новому проходженні The Callisto Protocol. Якби ви знали, скільки часу мені довелося відрендерити минулий відос, тому що просто змінив відео. Це просто жесть. Якщо коротко, я знімав на фронтальну камеру Pocophone. І що Sony Vegas, що Adios Canopus, що DaVinci, вони тупо не хотіли працювати з цим файлом. Я майже добу втратив на те, щоб зробити для вас цей відос минулий. От, ще це потім наступного дня був мій день народження, я ще захворів, майже півдоби не було світла, але я це зробив, тож, ну, сподіваюся, вам сподобався такий формат, сподіваюся, це вам теж зайде. Давайте починати, дякую, що ви зі мною, і підписуйтесь, звичайно, на кепські стріми, на Human Was Games, де у нас виходять новини через день. Погнали, гарного перегляду. Так, ми з вами опинилися, мабуть, у найбільш небезпечному місці наразі. І треба поставити. А, окей, стоїть таймер. А, тут мене. А, куди? Я забув, ми звідси прийшли. А, тут протисну. А, окей. Трошки голосніше. Як там взагалі ваші справи? Я прям за вами вже засумував. Так, зараз, до речі, пишусь на фотокамеру, як зазвичай використовую для зйомків, ну, в відосі. Угу. Окей. Сподіваюся, буде ок. На рендері. Look out! Бережись! Не стоїть, стоїть. 30-40. Я в порядку, все добре. Я бачу інший шлях, я зустріну тебе там. Будь обережен. Тут набагато гірше, ніж я думала. Так, знайти альтернативний шлях, щоб спуститися вниз. Ну, знайдемо. А що у нас, до речі, по інвентарю? О, у нас є 1, 2, 3, 4, 5 штучок, щоб продати. Нам потрібен рефорж. От мені цікаво, що це? Це типу компас? Іти направо? Що за дивні звуки? Да, тут все, блін, наладом дихає. Воу. Чи тут все не впаде? Намагайся про це не думати. Логічно. Так, тобто сюди тебе спуститися ти хочеш? Ні. Давай спочатку подивимося, що тут. Я бачу набої. А, ні, це кредитка. Дивно, що воно підсвічене жовтим. Блін, ну прикольний костюмчик в нього такий. Хоча, в принципі, бронька там слабенька, я бачу багато вразливих місць. Бум! Чорт! Чорт! Ти в порядку? Так. Я ж казав, обережно. Yeah, right. Так, звичайно. Що вони? Закохував вже за годину. Так, а нам-то куди йти? А, так, окей, давайте. А, ось бачу. І ш... Ага, праворуч. І що, нам ніхто не прийде на шляху нашому заважати? Хоча, мабуть, поки ми щось таке не побачимо, прям кріпове. Взагалі, що тут коїться, то навряд чи. Ну, мені так здається. Тут же ж прям зона взагалі, мабуть, для ув'язнення прям максимально архів. Сильна. Мабуть. Так, знайшла драбину, спускаємось. Ой. Так. Та блін, друга помилка, взаємодія називається, не з тим, не з тією клавішою. Так, а, вниз, окей, щось мені б здалося, що треба вгору. Здалося просто, що вона вгору пішла, а то я так і подумав в чомусь. Тут, я знайшла службовий прохід. Добре, а, так ми нормально так спускаємося, прямо сходу. Давай, тут недалеко. Окей. Недалеко, то недалеко. А тут що?
А, нічого? Ну окей. Дивлюсь просто, щоб лут був, хоча нам і лутатися то нема куди. Нам потрібно, блін, вже крафтити щось. І скинути бабло. І ще декілька кроків, і ми вже на місці. Це вона нам каже. Ну зараз якась діч буде явно. О, що? Скоріше! Джейкоб! Так, я клацаю є на всяк випадок. Ну, давай. Ні. Та ну, не хватило тобі сил? До речі, формат не змінив. О, блін, срань. А, я пам'ятаю цей момент. Тентаклі. А він що, сліпий чи що? Ну, у нас фул ХП. Ми повинні вижити. Бу. Реально очей нема. Він, мабуть, по звуку орієнтується. Ага, все ясно, вже бачу всі штирки. Готуйтеся. Почув нас. Давай керування. Нахер. А, ти ще живий? От і все. Забагато крику, замало толку. Знаєте що? Давайте так. Ні. Зміни, будь ласка. А, стоп. Виходить, ця ж? А, окей. Давайте лут дивитися тоді. Лут дай мені. Найс. Йоп! Там ззаду ще один. Ах, ти тварина. Ти що твориш? В смислі? Та ну, камон. Ясно. Окей. Проблемки, дуже великі проблемки. Давай. Ого. Що це було за хрінь взагалі? А, вийшло не дуже. Не знаю, як ці тварі... Вони всі інші. Вони реагують на звуки. Так, про звуки це все ясно. Він там ще щось сказав, але, вибачте, я не почув. А, я не зрозумів, чого ми їх не докинули сюди. Типу, нам не вистачило потужності, чи що? Ну, окей. Реагують на звуки, це вже, мабуть, не так, в принципі, важко. Так, подивлюсь, може тут є лут в цих коконах, але я не пам'ятаю, щоб він нам хоча б раз зустрічався тут. І як зрозуміти, що тут взагалі є ці тварі? Треба, мабуть, обережно продивлятися все. Що в нас по хілкам? У нас з вами є дві хілки, але зараз їх використовувати не буду. До речі, нам блок, мабуть, його зараз і врятував життя. Чи якщо ми його вкачували, бо я, чесно кажучи, вже і не пам'ятаю. Да. Що у нас з рукавичкою? У нас є з вами... нуль зарядів. Блін, повна розрядка виходить, да? Жорстко профукали. Друзі, секундочку. Все. Я повернуся. Трошечки зменшив FPS на вебку, бо тут нема сенсу в 60 FPS писатися. Так, окей.
сподіваюся, ви мене за це простите. Чи ні? Так, давай, пішли. Ой-ой-ой. Move quietly, рухайся тихо. Ну це ясно, дякую. Так, don't make a sound. Не здавай ніяких звуків. Треба вести себе тихо. Так, це потім. Ні, ну в принципі... Оце, до речі, мабуть, один з варіантів, який може на нас накинутись. Нам потрібно йти туди, я так розумію. До речі, знаєте, що цікаво? Що якщо ми будемо... Ну там, вони нас варто почують, да? А ми такі, типу, хоп, на присідки підемо. Чи зрозуміють вони, де ми? Don't make a sound. Ну, коротше кажучи, не шуміть. Давайте сюди зараз підемо. А там подивимось. Бля-бля-бля-бля-бля. Хай пройде. Там просто я не бачу, куди його кинути, якщо що. А, можна ж, може, по стелсу його вальнути. Але на стелс з вами щось останніх разів взагалі ніяк не виходив. Який чел лежить? Ні. Давайте спробуємо його ззаду чпокнути. Хай зараз сюди піде. Давай, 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 рухайся. Вийде чи не вийде ваншотнути? О, ну так якщо воно так працює, то це добре. Ой, хапешечка. Прямо найс. Так, ну тут жовтого нічого нема. Тож, скоріш за все, це не головна дорога. А, хоча тут є. Ну, якщо що... Я шов навприсядки, як він мене почув. До речі, бачив, ми одразу йому руку зламали, тобто ми пробили блок. І що? На що я сюди прийшов? Ми сюди прийти не зможемо. Я просто переймаюся, що може їх тут буде декілька. Одразу. Бля, от я ж казав. Давайте не будемо поспішати. А він наче сюди не йде. Це рахується за шум? Ні, а все, як є. Вони якось по периметру ходять. Давайте спочатку цього.
А того вже в рукопашку, мабуть, будемо валити. Не почув? Натурі? Оце стелс. God stealth. Ну ні, ж тоді виходить тут імба. А, не встиг. Найс. Добре. Це мені The Last of Us зараз чогось нагадує. А що це таке? О, це ж батарея. Що у нас по батареї? Ну а, вже фулова. Ми можемо хілку заюзати, але якщо зараз тут не випаде. З цього, наприклад. Давайте заюзимо. Батарея, в принципі, вона зайвою не буде, але зачекайте. Оу! Найс. А тут хапешечка? Можливо, просто ми зараз тут рефордж знайдемо. Блін, мені шкода, що, можливо, ми там пропустили багато. О, бачите? У нас тут і хілка, і що хочеш. Розблоковано. Блін, скільки тут всього. Ну, тут наче нікого і нема. А, ми звідси прийшли, здається. Ми звідси вон прийшли. Ага. Тобто, якщо що, можна повернутися сюди, да? Угу. Все окей, тепер зрозуміло. Начебто. Якщо що, ми повернемо, щоб тут залутати. Да-да-да. Супер. Metal make sound. Блін, а тут як? Тут стрьомно. Давайте спробуємо. На народження. Дякую. Не видно було, от це. Так. Знову вони. Давайте подивимось, куди вони йдуть. Ні, ну з ними, до речі, проблем не так вже й багато. Їх всього тут скільки? Троє? Що це був за звук? Так, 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 тихенько. Ні, ти сюди не йдеш. Ну тут взагалі без проблем. Лутаємо. Так. Іноді просто не лутає і через пробіл б'єш. О, блін, скільки всього понападало. Треба буде повернутися сюди. Так, нам, мабуть, туди потрібно. Другий поверх є. Тобто можна повернутися, плюс ще другий поверх. І тут по дорозі ще полутати. Може і тут навіть щось є. Ну, чесно кажучи, цей поки що епізод не хочу накаркати легше, ніж попередні. Там, мабуть, ті вилупились. Блін, тут іноді так звук працює, що не зрозуміло конкретно звідки. Дайте мені, будь ласка, рефорч вже, ну капець. Тут, маля, тут їх стільки. Мабуть, треба піднятися спочатку нагору. Мені щось підказує. Шуміти я явно не буду зараз.
чуєте, да? Давайте сюди. І сюди. Так. Тут що, лут? Ні, нема луту. Тихо, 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 тихо. Ні, тут теж нема. Давай сюди подивимось. О! Бля, фул, всюди фул. А, це я обійшов, типу, тут, мабуть, вони б мене кільнули. Мені так здається. В два ствола. А може і ні? А, стоп. Ага, тут нам по-любому треба проходити, я зрозумів. Ну, зараз буде якась срань. Ну, я ж казав. Де ти? А ти що, здох? О, все, тю. Розмов більше, ніж... Блін, скільки всього. Ну, Терефорч, ну, будь ласочка. Нарешті. Так, я сподіваюся, тут вже простіше. Угу. Так, окей, тоді тут спускаємося, і потім ми ще багато куди повернемось, скоріш за все. А хоча там чувачки, мабуть, вилупились вже. Ну, а чому буде тут стояти, правильно? Блін. Хтось там прийшов. Хтось десь повзе. Привіт. На всяк випадок. А звідки знав, де я знаходжусь? Звідки ти знав? Ти не міг знати. Так, 2-3 постріли виходить. Все, можна. Так. Можна аж назад, да, як там вже було. По дорозі ще. О, найс. Nice. Ну ми цього, до речі, дивно, що... Не побачив. А, проблема просто в тому, що на таких не хочеться витрачати набої. Я вже скільки їх перестріляв, і звідти нічого не виходило. Ну, який сенс? Ага, фу. І тут і треба буде йти, мабуть, да? Ага, сейф пішов, все окей, тоді ми тут не будемо йти ще. Хай тут. Так. Energy Converter, декодер, продаємо. Продаємо, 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 продаємо. 1900, супер, тепер можна щось там нормально покращити, до речі. Прям дуже нормально. Damage... Ні. Blocking the protection. Activate passive stun emitters. Це ми пам'ятаємо. А, 900, стоп. Target model upgrade. Increases the chance of an aim snap to the center of mass. Or expose virus following a combat. Так.
Коротше кажучи, це 2700, ніфіга собі. Aim Snap, якогось прицільного снеп, не пам'ятаю, що це. В центр маси або, мабуть, в частку там, де є вірус. Ну, коротше, комбо нам зробить кращим, ясно. Damage Upgrade 2700. Давайте зараз я, мабуть, нічого не буду купляти, ми повернемося назад. Подивимося, що там за є полуту ще. Бо це оп. Зараз архі важливо. Найс. Так. Все зараз передивимось. Раз. Нічого тут не пропустив. У тебе щось є? Ні. Таких нема. Так, повертаємося сюди. Ох, там і звуки. Так. Двері десь свиснули. Це ми беремо. Я вже, мабуть, буду шуміти. Поки що тут. А ми тут не були? Не зайшли? Окей. Музика почалась раніше, ніж він атакував. Так, кредити, батарея. А тут на що? Тут що, можна пройти? Ні, тут не можна пройти. Ну тут же можна пройти, бо вони вже вилупились. Так, сюди і праворуч. А ти будеш? О, дякую. Я вже почав перейматися, що взаємодії не буде. Так, от там от чувачки повинні бути живі. Чуєте? Так, набої у нас тут. Ще там зверху, здається, було. А хай вони сюди біжуть. Якщо почують. Так. Ось з цієї сторони, наче щось повинно було бути. Так. Та ну куди ж ти? А, чи все, чи тут вже більше нічого нема? Так, окей, все наче. Я сподіваюся, там якась... Він наче праворуч. Да. О, хілочка. Що в нас по інвентарю? А в нас вже нема чого і в принципі. Давайте знову в рефорч повертатися тоді. Треба якось... Або можна, в принципі, деякі набої поскидати. Або нам стільки набоїв не потрібно. Я хизи навіть. Так, шифтити тут не можу. Сорян, друзі, ну от, зараз потрібно все це зробити. Бо там дуже-дуже багато цікавого луту, і на покращення воно нам дуже-дуже потрібно. В цілому нам так багато набоїв не потрібно. Вони і так дропаються непогано. Джейкоб, ти можеш шифтанути? Ага. Тут просто коли слиз, він... взагалі ніяк. Так, давай хілку продаємо. Продаємо. 9, 8, 12. Як воно так по-дебільному? Сканк, ріут, сканк. А. Давайте по одному комплекту залишимо. О, стоп, тут 8, тут 6, тут 12, тут 9. О, ось так, хай буде. У нас виходить на є на
Canon на скан Kinorite. І в нас з вами 4, 5, 6 комірок. Супер, ну тепер цього більш ніж достатньо буде. Тепер можна швиденько лутатися. І бігти вже сюди по квесту. Давай. Ох, там. Я, до речі, так навіть в першому Dead Space не залутував все прям з такими поверхнями. Ну тут нам реально багато зараз випало. Не можна так пропускати. Дивлюсь просто фокус. Так, чуваки, а ви як тут взагалі? Оживати будете чи ні? Так, нам треба сюди. І вгору. Сподіваюсь, тут без несподіванок. Так, де в нас тут було? Так, найс. Добре підняли. Чесно кажучи, не пам'ятаю вже, що ще було тут чи ні. От ще є. Так. Чи тут було чи ні? Йоп! Пани насрав. Тут не пам'ятаю. Тут не пам'ятаю, але давайте пройдемось. Воно все одно веде нам в потрібному напрямку. Тож буде не шкода. Зараз якраз у нас цей там декодер підняли ми. Продамо його. І щось вкачаємо цікаве. Якщо дійдемо, бо там сейф такий був. До речі, на всяк випадок, хоч у нас тут сейви зараз трошечки криві. Начебто. Але воно лут сейвить. Я помітив, декілька раз ми так робили, і воно лутсейвило. Так. Ага, окей. Нічого, значить, не було. Тоді повертаємося. Все, супер. Ми прям по фулу. Йопаний насрав! Давай. О! Якого дідька? Це в них що, тут респаун такий, чи що? А, ти живий? Ясненько. І таке буває. Головне, що ми не злякалися і були готові до всього. Бачите, і ще додатковий лут, і ще й хапешечка. Тепер ми 100% фулові. Мені здається, вони реально якось спавняться, тому що на цих вже клітках їх там не було, на цих стельках. Бо зараз ще й тут хтось проспавниться. Таким чином. Сподіваюсь, ні. Я просто тоді пройшов наче дуже тихо, і тому воно не зарахувало, що я там швидко рухався. До вони, в принципі, якщо є... Якщо є це штирки і в тебе рукавичка заряджена, пс, воно навіть максимально мутуючого вже відкидує нормас. Я б тут, блін, реально вкачував би рукавичку, бо вона архі круто валить. Просто в мене є невеличке переймання за те, що якщо у нас буде бос, я, наскільки я знаю, в цій грі буде один бос в кінці, то чи є сенс прямо в рукавичку так вливати бабки? Так, це ми продаємо. Три 300. Стабільність не бачу сенсу. Демедж теж не бачу сенсу, і так нормально валить. Тим паче ми валимо його через... ну ви зрозуміли, через цей, як його, господи, комбо. Тим паче у нас вон ще два якісь апгрейди будуть цікаві.
А що тут? Стабільність, демедж і кількість набоїв. Та ні, нема сенсу. Реально не бачу сенсу зброю вкачувати. Поки що. Немає ще сенсу. Думаю, рукопашку треба фігачити нормально. Damage upgrade. От давайте дамагу вкидаємо. Щоб прямо ваншотити цих покидьків. Угу. А, і у нас залишається 600 кредитів. Тут 900, тобто ми можемо витрати, можливо, 300. Якщо ми скидаємо набої, у нас є подвійний комплект цих набоїв. 80 плюс 120, це вже 200, 199 виходить. І... Окей, не будемо. А, хоча давайте... Ось так. Вистачить. Давайте тоді закинемо ці. Ці. І ось. Хілочку одну. Буде у нас дві хілки. І купляємо. Ну, бачите, ми з вами сходили, який апгрейд наробили. Крутий. Чи було воно того варте? Однозначно. Все. Так, тепер знову стелс. Знову на всяк випадок. Сейв. І знаєте, що давайте ми краще зробимо? Давайте ось так. О. Йо, твою мать! Воу. Воу. Окей. Окей. Нормально палку вкачали. Ні, ну це після дамагу зброї, звичайно. Але тим не менш, тим не менш. Дурний чи що? Це було близько. Ну да. Тут я з тобою згоден. Так, де там Денні? Мені з нею якось було спокійніше. Крапкайся. Бридка локація така прям. Обережно. Обережно що? Сейф пішов, окей. О боже, скільки там цих штук. Це в нас що? На продаж? Конвертер. За 200 кредитів піде до нас. Слухайте, це мені якось навіть тоді більше сподобався. Ой, ні, оцей. Угу. Я буду так тихо йти, бо ну його в баню. Зараз тут як повилупляються. Що таке? А що було? А що коїться? Це ось ця срань? Серйозно? Ти мене хотів підхопити на такому легкому? Серйозно? Ой! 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 Попрокидалися? Ти диви. Ну давайте. По черзі. У! Не вийшло.
Давай, давай, иди сюда. Це спокуха. Це почав дуже швидко трансформуватися, до речі. Неочікувано швидко. Тобто тут був тригер такого порядку, що тебе хапає ця срань. Ось вона тут була. І ти її ножем вбиваєш. Якщо не вбиваєш ножем, а вбиваєш як я, по-дебільному, то ці чуваки прокидаються. А, тут ось така штука була. Не побачив. Ну, якщо що, ми можемо взяти... той балон з собою. Але поки що я не допетрив, куди йти. Сюди ж? Та ні, наче. А що тут? А, вище? Окей. Давай. Сейф пішов. Бля, знову ця срань. Хілку бачу. Да. Що вона мене кумарить? Так, окей. Пішли далі. Там, до речі, ще був тоді шлях якийсь, але він наче перекритий, там де балон був. Я так розумію, ми там не могли пройти. А шкода, там якось було комфортніше. Бля, знову сейф. Ну окей. Так, не прогавив цю штуку. Carry light. Тримаєшся світла? Чи піклуйся про світло? Ну, це підказка типу... типу про жовте світло. Да. Це було настільки очевидно. Музичка така прям... Так, зараз ще пацани будуть, мабуть. Блін, що, їх коли так високо кидаєш, то вони все? Лут не дають? Ну, добре. Що, зверху впадуть, чи звідки? Окей. Ну, ти йдеш чи ні? Це замануха, що типу він тут один. Я в таке не вірю. Дякую. Ну де ти? Ну я відчуваю, що ти десь поряд. У мене так зжимається, що ти не віриш мені, да? А? Оу, вітаю. Що нам з тобою робити? Зможемо чи не зможемо? Зможемо чи не зможемо? Ізі-пізі. Простіше простого. Ну давай. Так, ну тут наче більш-менш. А отут питання. Так, ліворуч нам, мабуть, потрібно, да? Вони, до речі...
Вони, до речі, можуть йти як мінімум просто на звук відчиняє, як відчиняються двері. Що у нас, до речі? О, ми в улові. А, ні, брешу. У нас три комірочки є. Три хілки. Незаряджена рукавичка. Блін, треба вже заряд, мабуть, вкачувати. Так. Якщо що, я бачу он. Ну, я то бачу, але ж. Пішов сейф. Треба їх по стелсу вальнути зараз. Спробувати. Вони наче тупенькі. Give it back. Окей. Don't make sound. Намагаюся. Мені здається, що ми з ножа можемо вальнути його навіть, якщо він прямо на нас йде. Ну, плюс-мінус. Це клікер з Last of Us. Давай, Джейкоб, давай. Я в тебе вірю. Не заявлявся індикатор, щоб натиснути, але бачите, при цьому він і не напав. Я думаю, якщо б він на нас шов, а не втикав зараз, то... О, ого, окей. Так, у нас, в принципі, є вже... Треба просто дивитися, скільки їх тут. Давайте будемо обходити. В принципі, можна поки їх туди не закидувати, бо... Бля. Я от, в принципі, приблизно так і думав, що хтось прийде. Якщо він пішов, я би його завалив. Будемо зараз дивитися по обставинам. Просто не хочеться зайвий раз тут шуміти, бо можуть повибігати ще додаткові чуваки, як оцей, наприклад, зараз. Розумієте, в чому фішка? Тихенько. Давайте трошечки зачекаємо. Не будемо поспішати. О, нормас. Ой-ой, не нормас. Так, ти куди будеш йти, я не розумію. Ні? Вони так рандомно рухаються. Так, мінімум троє. Важко реально здогадатися, куди хто буде рухатись. Бачите, хоп, і двоє вже обертаються назад. Ладно. Хай так. Натурі? А все? Ясно. Блін, а ти запарив. Ох, тут просто жесть скільки. Що, реально батареї нема? Щас, зачекайте. Нема. А це що? А, схема для пістолета, окей. Воу. Ти що твориш? Коротше, давайте йти вже як є, то ми прямо очкуємо забагато. Так, дай набої. Ой, як добре. Супер, дякую, це прям дуже знадобиться зараз. Бля.
мне від вистрілив. Зміни зброю, Джейкоб. Не вийшло. Давай. Трошечки не. Нормально. Ну, бувають кепські стріми. Думав тут взагалі обійти тут, але ж бачите, не вийшло. І він чогось перезарядитися не зміг, не захотів. Не знаю чому. Так. Так. Тут можна пролізти чи ні? А, ні, не можна було. Окей. Так, ну музичка ще на нас не пройшла. Тож можливі варіанти. Ну я вже чесно кажучи, так на контрол. Хотів сказати, на контрол так задобався ходити. Що чувак одразу побіг. Так, окей, нам мабуть сюди. А, ні-ні-ні. Праворуч. Так, а що у нас тут? Треба знайти картку для цього входу, цього, цей тунель. Окей. І у нас знову нема заряду на перчатку. Господи, а чого ж так вона швидко все це зникає? У нас, мабуть, тоді просто... У нас просто, мабуть, тоді було дві штуки, і вона автоматично використовувалась. Воу, окей. Коротше, давайте як є. Зараз обернуться, що один, що другий. Але що робити? Може встигнемо. Бачите, встигли. А ви переймалися. От добре, що коли він так стукає, це не являється якимось шумом, начебто. Начебто. Я не впевнений на 100%, але начебто. Давай. Давай, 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 давай. Ну давай. Гарно. Так, тепер ми не переплутати, де там того, що. В смислі, яким це чином взагалі? Скріп все ж таки спрацював з точки зору. О, батарея, найс. А, сюди, окей. Нормальний такий стелс, я вам скажу. Сейф у нас пішов. О, супер. Це, мабуть, транспортний вузол. Дивіться, давайте ми тоді Reforge наступного разу з вами підемо, подивимося. І там у нас якраз скоро буде і картка, десь ми знайдемо. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на HumanVas Кепські стріми, також на HumanVas Games. Це у нас ігровий новинний канал, де ролики виходять тричі на тиждень або через день. Вам сподобається ігрова сфера, все як завжди, все як ви любите. Ну, а з вами завжди був Human, і як завжди, кайфовий вам гри.